Чудовий, змістовний, насичений відпочинок мали смілянські діти у таборі «Перлина Дністра» в молдовському місті-побратимі Вадул-Луйводе. У цій зміні було більше 700 дітей з різних країн. Розпорядок дня традиційний для табору. Підйоми, відбої, зарядки, активності, конкурси, заняття у гуртках за інтересами. На території відпочинкового комплексу є й басейн, тож там діти могли плавати щодня. Кожного вечора загони готували по черзі концертну програму. Смілянська група дітей була найактивнішою, бо дружні і талановиті. Одну з презентацій своєї країни присвятили українським традиціям святкування Івана Купала. Також серед пар, які брали участь від кожного загону на конкурсі «Містер» і «Міс табору», смілянський хлопець з дівчиною показали високий рівень підготовки. Виконували вальс під овації залу. Поспілкуватись з українськими гостями зі Сміли приходив міський голова міста Вадул-Луйводе Юрій Онуфрійчук особисто. Власне, вся ця поїздка, відпочинок наших дітей організовані на його запрошення. Також керівник міста запросив дітей на екскурсію набережною. Оплатило місто побратим і розваги смілян на атракціонах в Орхіленді, що в сусідньому місті Орхей. Поїздку у Молдову для дітей організувала Смілянська міська рада й управління освіти, молоді та спорту. Така туристична мандрівка надовго запам'ятається дітям. Вона розширила їх кругозір, збагатила новими знаннями та знайомствами. Хлопці і дівчата отримали натхнення на нові творчі задуми. Для 30 смілянських категорійних та творчо обдарованих дітей це була можливість спокійно відпочити. Це вагома підтримка від міста побратима. Вже вкотре місто Вадул-Луйводе підкріплює наші побратимські стосунки.